Новини на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. Із вересня-жовтня в Україні тестуватимуть нову модель ринку електроенергії, повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Вона передбачає перехід на прямі контракти споживачів та виробників, а ще запроваджує біржову торгівлю електроенергією. Крім того, прем'єр доручив Міністерству енергетики та вугільної промисловості у вересні надати звіт про готовність енергосистеми України до наступного опалювального сезону та запропонував продати Центренерго. Значить, хлопці, закривайте ці кормушки. Укрінтеренерго, Центренерго, закривайте ці лавки для політичних сил, де збирають гроші і розказують про те, що компанії збиткові. Центренерго повинен бути публічно приватизований. Причому вважаю, що новим власником компанії «Центренерго» точно повинна бути не українська компанія, яка прив'язана до якихось олігархів. Між тим, Росія припинила постачати електроенергію бойовикам, адже Україні вдалося провести успішні перемовини з Федерацією про зупинку поставок на неконтрольовані території Донецької та Луганської областей. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. За його словами, в цілому нова схема роботи з непідконтрольними територіями, що передбачає оплату тільки перетоків, дозволяє заощаджувати щомісяця близько 800 мільйонів гривень. Проведені досить успішні переговори із росіянами. Нам вдалося виключити 4 лінії, які йшли в зону неконтрольовану із російської сторони. І вони щомісячно поставляли електроенергії на 300 мільйонів гривень. Тобто ці кошти на даний момент теж не оплачуються. І завозити вугілля до України морем доручив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк профільному міністерству. Все, аби знизити залежність від Росії. Своєю чергою Міністерство енергетики та вугільної промисловості повідомили, вже працюють над укладенням угоди на поставки вугілля із Південно-Африканської Республіки. За словами прем'єра, уряд готовий забезпечити кредит на 2 мільярди гривень для закупівлі вугілля за умови його прозорого використання. Ви вже зараз повинні контрактувати лодки. Щоб у вас не було, як в минулому році, а то так, казали, така висока ціна, але потім всі швидко побіжали купувати этот же южноафриканський уголь. Значить, должна бути жорстка диверсифікація, і тому що, розуміє, хто такі русські, вони в самий неудобний момент для нас перекроють нам поставки угля, щоб у вас навіть не було сомнений, як вони вже перекрили поставки газу. Тому, якщо ви будете надіятися на русських, тоді будемо дровами топити. Надії Савченко посилили обвинуваченням. Тепер слідчий комітет Росії звинувачує українську льотчицю в безпосередньому вбивстві двох журналістів. До цього полонянці закидали пособництво в злочині. Нині у слідства змінилася концепція, зазначає адвокат Савченко Ілля Новиков. При цьому фабула обвинувачення лишилася незмінною. Льотчиці досі ставлять за провину замах на вбивство загальнонебезпечним способом і незаконний перетин кордонів Росії. За даними слідчого комітету, в червні 2014-го Савченко дізналася координати розташування російських журналістів поблизу Луганська та передала їх українським бійцям. За отриманою інформацією, нібито Збройні сили України провели артилерійський обстріл, в ході якого і загинули два російських репортери. І президент Болгарії Росен Плавнелієв прибув із візитом до Києва. Це перший приїзд болгарського глави за останні 12 років. В рамках відрядження заплановане підписання низки документів щодо відносин двох країн. Нагадаю, раніше стало відомо, що Київ та Софія спорудять спільну переправу через Дунай. Гроші на проєкт сторони отримають від Євросоюзу. Венеціанська комісія підтримує зміцнення повноважень українського уряду, втім наполягає, аби важелі впливу лишилися і у президента. Офіційну позицію відомства щодо конституційних змін в Україні озвучив його голова Джанні Букіккіо. Каже Кабмін, що підзвітний парламенту в довгостроковій перспективі має отримати більше можливостей. Проте наразі саме за головою держави повинно лишатися право призупиняти повноваження органів місцевого самоврядування, якщо вони порушують основний закон. Тільки так децентралізація, яку потребує Україна, не перетвориться на безвладдя.
В ООН взялися розробляти план розвитку України на 15 років. Стратегія передбачатиме чіткі вказівки для відновлення кожної з галузей української економіки і реформування країни в цілому. Окремим розділом виділять план відновлення Донбасу. За попередніми підрахунками міжнародних експертів, аби відбудувати зруйнований регіон, знадобиться щонайменше 1 200 000 000 доларів. Тим часом Служба безпеки України оголосила в розшук колишнього міністра освіти та науки Дмитра Табачника. Екс-чиновнику інкримінують розкрадання державного майна в особливо великих розмірах, що загрожує покаранням до 8 років позбавлення волі. Нагадаю, скандально відомий Дмитро Табачник очолював Міносвіти із 2010 до 2014 року. Чиновника неодноразово критикували за впровадження непопулярних освітніх реформ та лобіювання інтересів Росії. Водночас люстрованого голову столичної міліції Олександра Терещука поновили на посаді. Рішення ухвалив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, який до того ж на початку червня і звільнив Терещука. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк тоді заявляв, що звільнення було продиктовано вимогами закону про люстрацію. У Вірменії підняли за тривогою російські війська. Про це повідомили в оборонному відомстві Федерації. Раптову перевірку бойової готовності оголосили на російській воєнній базі, розташованій у місті Гюмрі. План перевірки передбачає виконання солдатами навчально-бойових завдань на високогірних полігонах Південного військового округу. Дії військових контролюють безпілотники в режимі реального часу. Євросоюз не розуміє, за що проголосували греки. Про це заявив президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер під час виступу в Європарламенті. Мовляв, голосування чомусь проводили уже по завершенні кінцевого терміну виплат грецьких боргів, до якого країна ще могла уникнути дефолту. Фактично, грецький народ вирішував долю угоди, текст якої більше не обговорювався, додав Юнкер. Нагадаю, 5 липня понад 60% виборців проголосували проти виконання умов трійки міжнародних кредиторів. Чергові пропозиції Афін глава грецького уряду Алексіс Ципрас обіцяв висунути сьогодні на саміті Євросоюзу. Нам говорять, що треба поважати голос грецького народу, і я це роблю. Але хотілося би зрозуміти, що саме греки сказали на референдумі, за що голосували. Росія пропонує Греції приєднатися до банку БРІКС. Про це повідомив заступник міністра фінансів Федерації Сергій Сторчак. Мовляв, аби отримати право на фінансування, Афінам достатньо придбати лише кілька акцій банку розвитку БРІКС. Але для цього слід ухвалити відповідні політичні рішення, наголосив він. Адже прийом нового члена до структури – відповідальний крок. Утім, наголошує Сторчак, перепон для прийняття Греції до лав БРІКС немає. Уряди всіх 5 країн мають підтримати ініціативу Афін. Нагадаю, угоду про створення нового банку розвитку БРІКС підписали у Бразилії у липні 2014-го. Цей регулятор фінансує інфраструктурні проекти у державах-членах об'єднання. Це Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південноафриканська Республіка. Заявлений капітал банку – 100 мільярдів доларів. У Сполучених Штатах Америки на людей на пляжі упав літак. Одномоторне судно здійснило аварійну посадку в Південній Каліфорнії, де відпочивали десятки людей. Інцидент обійшовся без жертв. Незначні травми отримав 12-річний хлопчик. Нині його життю нічого не загрожує. Про причини аварії достеменно невідомо. І, ймовірно, літак пішов на вимушене зниження через втрату потужності у двигуні. Цією інформацією ми завершуємо випуск. Ще більше новин є на нашому сайті. Його адреса fbc.net.ua. Залишайтеся з нами, будьте першими. Побачимось.